Люди моляться, хай буде воля Твоя. обітниця воля Божа. О те, що Христос говорить, те, що Він обіцяє, те, що Він дарує нам, оце і є воля Божа. Прийми цю волю Божу. Бо по-іншому ти будеш молитися, нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, а так і не будеш знати, а що ж таке воля Божа. А потім будеш приписувати Богу все. І дякувати Богу теж будеш за все. І те, що Бог зробив, і те, що Сатана зробив, і те, що сам ти натворив. І будеш думати, дякую, Боже, бо ти, ти мені дав. Та якби ти глупий не зробив це, то Бог тобі такого б ніколи і не давав. Він і не дав тобі, ти сам взяв, ти сам зробив, ти сам відвернувся від Ісуса. Такі люди вони не мають откровень. Вони не вірять в обітниці Христа. Тому оце все і відбувається сьогодні по церквам. Благодать вони відкинули, хоча вона дарована, і в ній є все. Вони відкинули і вчення про те, що ми повинні народитися згори і що Христос в нас перебуває. І благо ми спасені благодаттю через віру, і що Царство Боже ми маємо знайти, і воно всередині в нас. І як жити в царстві? і Яким чином виживати в цьому житті? Справді. Як звільнитися, як зцілитися, як отримати благословіння рук, будемо говорити, наших, щоб ми добру працю робили, щоб могли на ній заробляти і добре жити. Люди просто не знають. Вони тільки просять. Вони не знають, що є повна перемога, що вона звершена на Христі, і що вона просто дарована нам. Без всяких зусиль ми можемо нею користуватися. І в той же час. Царство береться з силою.